Постаменту відомому радянському письменнику Максиму Горькому зникла меморіальна дошка. Невідомо що це було: акт вандалізму чи робота мисливців за металом. Пам'ятник знаходиться на центральному проспекті міста і, як відомо, вцілів під час хвилі декомунізації. Правда, нещодавно його розмалювали фарбами. Нинішній випадок з дошкою на постаменті, на жаль, не перший в нашому місті за останній час. Кілька тижнів тому з будівлі історичного музею зникла ще одна меморіальна табличка, що присвячена Дмитру Яворницькому. Зловмисників так і не знайшли. А ще раніше з центральної алеї Севастопольського парку викрали бронзовий бюст сестри милосердя Дарії Севастопольської, учасниці Кримської війни та всесвітньо відомої подвижниці. Безслідно зникло ще кілька табличок, присвячених Видатним землякам. На жаль, у жодному випадку правоохоронці виявилися безсилими встановити, хто акти вандалізму чи краде метал.